В гостях прорицатель, ясновидящий, знахарь, ведун, целитель, магистр янтарной звезды и маг, единственный представитель бриллиантовой расы на Земле – алмаз. Телефон прямого эфира 08-294. Вітаю, це ютуб-канал Ростислав Продакшн, підписуйтесь та вмикайте дзвінок. Дружина Арестовича не втрималася і розказала про ставлення до прихильниць чоловіка та романтику у стосунках під час війни. Третя дружина радника голови УП Олексія Арестовича Анастасія зізналася, що теж користується чоловіком для власного заспокоєння, адже Олексій має суперсилу у будь-якій ситуації зберігати спокій та самовладання. Незважаючи на війну, у стосунках подружжя все ще знаходиться час на романтику, а надмірна увага до Арестовича не непокоїть, а навпаки тішить його кохану. Згадуючи ніч на 24 лютого, жінка Арестовича розповіла, що вона дуже нервувала, хоч і до кінця не вірила у війну. «Я майже не спала вночі, лише 1-2 години. Пам'ятаю, як прокинулася і побачила Олексія, який сидів з телефоном у руках. І в цей момент я все відразу зрозуміла. Буквально через хвилину я почула перший вибух, потім другий. І Олексій сказав, що війна почалася. Тоді я вперше в житті відчула такий неймовірний страх. Я насамперед, я боялася за свою дитину», – згадала Настя. «Перші 10 хвилин я була у стані розгубленості, коли ти не знаєш, що тобі робити. І ось, перебуваючи в такому стані, я бачу, як Олексій одягається. У цей момент мене охопила паніка, і він сказав, мене викликали в офіс. Через 15 хвилин ми залишилися із сином самі у квартирі, і я мала взяти себе в руки», – розповіла Анастасія. Десь в обід подзвонив Олексій та сказав, що висаджується російський десант. У десантників є наша адреса, і вони нею скористаються. Тоді ми ще не розуміли, що ця спроба буде невдалою. Олексій сказав, 10 хвилин і у вас у будинку не повинно бути. Їдьте на захід. Я встигла одягнутися, зібрати Сашка і ми виїхали, зазначила дружина Арестовича. Сину Насті та Олексія 6 років і, за словами жінки, він ще занадто малий, щоб слідкувати за подіями. Я пояснювала, що Росія напала на Україну і хоче забрати наші території, підкреслюючи, що наша армія захищає нас. Загалом ми нічого не приховуємо від сина, зауважила Анастасія. Путін думає, що Європа встане, що ми зараз затягнемо, що в Італії вибори, що ми зараз ми там типу, переіграємо 5-10, ну а що ж йому остається? Мало хто розуміє, що ця стратегія не хитра, а продумана, а винуждена. Вони просто, це навіть не стратегія, вони просто вибирають траєкторію в даних конкретних заданих обстоятельствах. І ці обстоятельства задані не їм. На полі бою їх обламала українська армія з західною допомогою, а санкції санкціями прибивають Запад. Вони просто вистраюють траєкторію, розраховує, що ми, європейці, слабі. Ну, в нашій слабості вони вміли, можливо, вже убедитися. На запитання, як це бути дружиною Арестовича під час війни, Анастасія сказала, насправді, як і загалом бути дружиною Олексія Арестовича. Ніяка посада не змінює його як людину, тому я не відчуваю якогось специфічного дискомфорту чи навпаки. Різниця лише в часі, який Олексій виділяє на роботу. Я завдяки своєму становищу теж використовую Олексія як заспокійливе. Якщо мені потрібно впевнитися в чомусь, то я, звісно ж, звертаюся до нього, зізналася вона. Я вкотре впевнилася, що мій чоловік може витримувати великі психологічні та фізичні навантаження. І попри це залишатися спокійним та впевненим, діяти рішуче, адекватно до ситуації. Запорука мого відчуття безпеки – це якраз відсутність несподіванок. Але я хочу підкреслити, що війна посилила у ньому доброту. Я дуже пишаюся, що Олексій у цей непростий час спонукає людей до співчуття, милосердя та прийняття, наголосила жінка. Анастасія також розказала про їхню з чоловіком традицію та ритуали. У нашому особистому житті мають значення певні ритуали. Попри війну, ми намагаємося знайти час одне для одного. Ми можемо зустрітися в гарному місці та разом пообідати. Романтика присутня у всьому – від обіймів до щирих розмов. Ми часто переглядаємо серіал «Друзі». Ця традиція тягнеться ще з початку наших стосунків. Такий собі острівець стабільності. Уже, мабуть, разів 100 ми передивилися всі серії. Але кожного разу вмикаємо знову із задоволенням, поділилася дружина Арестовича. До речі, 35-річна Настя запевняє, що надмірна увага до коханого абсолютно її не бентежить. Те, що до нього прикута велика увага жіночої та, як на мене, не менше чоловічої аудиторії, мене тішить. Чим більше людей почуватимуть себе впевнено та будуть інформовані, тим краще, заявила вона. Друзі, а що ви думаєте? На мене, наприклад, таблетки Арестовича перестали діяти. А на вас? Дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Ми сила і нас не зламати.